Непохитний Харків – місто твердиня, яке росіяни намагалися зламати з першого дня повномасштабного вторгнення. У Харків рік тому війна прийшла о 4:45 ранку. Місцем порятунку від обстрілів для десятків тисяч людей стало Харківське метро. Разом із тим, підземка стала одним із символів цієї війни. Місто почало жити за законами воєнного часу і не припиняє досі. Моя колега Анастасія Даугале зараз перебуває у своєму рідному Харкові. Настю, вітаю. Яка ситуація в місті на тепер у роковини нападу? Вітаю, Олексію. Моє рідне місто за цей рік звикло до статусу прифронтового. Утім, після успішного наступу Збройних сил України восени в Харкові стало спокійніше. Але сьогодні у річницю повномасштабного вторгнення у місті посилені заходи безпеки. Сьогодні кілька разів лунала повітряна тривога. Співробітникам мерії навіть дозволили сьогодні не виходити на роботу, працювати дистанційно. Але всі подробиці ми дізнаємося у харківського міського голови Ігоря Терехова. Він сьогодні зараз із нами. Вітаю, вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю. Тож, сьогодні річниця повномасштабного вторгнення. Є побоювання як щодо сьогоднішнього дня, так і взагалі. За вашими даними, чи існує загроза повторного наступу російської армії на Харків? Ну, перш за все, дійсно, сьогодні річниця. Річниця, коли Російська Федерація вторглась в суверенну Україну. І річниця того, як ми відстоюємо нашу рідну Україну і наше рідне місто Харків. Щодо побоювань, будуть ли повторні виклики, повторні наступи на місто Харків, хочу сказати, що може бути. Ми не знаємо, що в голові у Російської Федерації, у керівництва Російської Федерації, але це не важливо. Важливо те, як ми готові, як ми будемо боронити місто Харків, боронити нашу рідну Україну. І я впевнений, що любі наступи ми відоб'ємо і місто Харків було, буде і є українським містом. Зараз чуємо ще звуки повітряної тривоги. Одразу після цього включення ми перейдемо в безпечне місце і радимо це зробити всім харків'янам. Пане Ігоре, я пам'ятаю Харків навесні. Місто-мільйонник, навіть більше, ніж мільйонник, було майже порожнім. Це була пустеля. Сьогодні навіть зовні картина вже інша. Як спостерігає міська влада? Чи повертаються люди до Харкова? Ну, хочу сказати, що так, я теж пам'ятаю таку пустелю, яка була у місті, коли я йшов і нікого не мог зустріти. Зараз кардинально все змінилось, і зараз місто Харків, підкреслюю, місто Харків зараз це мільйонне місто, мільйонний мегаполіс. Бо тоді у нас було 300-400 тисяч мешканців міста, зараз десь 1 100 000 людей, які проживають постійно, проживають у місті Харкові, тому це статус мільйонника і це дуже важливо для усіх. І дуже важливо, щоб місто було комфортним для людей. Ми знаємо, що, на жаль, Росія руйнує інфраструктурні об'єкти, руйнує енергетичні об'єкти, руйнує зараз взимку ТЕЦ і, звісно, руйнує житловий фонд. Як ви, як міський голова, плануєте відроджувати, ну, перш за все, напевно, мені здається, житловий фонд? Так, дійсно, дуже багато що трапилося, дуже багато руйнувань, які російські агресори причинили місту Харкову, і багато високоповерхових житлових масивів зруйновано. Але ми вже почали роботу по відновленню міста Харкова. Ми вже почали будувати те, що натворив російський агресор. І нам вдалося вже відновити за той рік 66 житлових будинків. Ми не зупиняємо цю роботу. Роблять крани, роблять будівельні компанії. Ми зібрали усі будівельні компанії. І я наголосив, що ми повинні працювати, повинні робити і повинні відновлювати місто Харків, наше місто рідне, для того, щоб люди поверталися у місто, щоб вони жили в нормальних умовах і щоб вони були, ну, більш-менш в комфортних умовах. Це довгостроковий процес, наскільки? Так, дійсно, це довгостроковий процес. Но
важливо не зупинятися. Важливо робити все так, щоб люди відчували, що Харків робить, що Харків працює, що Харків живе. І це дуже важливо. І, як на мене, нам це вдається разом з всіма харків'янами, разом з нашою дружною харківською родиною. Пане голово, у мене важливе питання щодо стратегічного майбутнього Харкова. Адже ми бачимо, що за цей рік повномасштабного вторгнення Харків втрачав свій статус центру наукового, студентського, промислового, торгового. Чи існує така загроза, що Харків буде вимушений змиритися зі статусом міста-форпосту на неспокійному кордоні? Адже кордон з Росією, 30 кілометрів, він нікуди не подінеться. Так, кордон нікуди не подінеться, і ми будемо жити з цим. Але хочу сказати однозначно, що ми не втратимо свого статусу, а навпаки. Зараз ми відпрацьовуємо генеральний план розвитку міста Харкова, працюємо разом з фондом лорда Фостера. Це для нас дуже знаково. І дуже знаково для і всього європейської спільноти, і для мирової спільноти. Таких планів немає жодної міста нашої країни. Тому то, що буде в Харкові, не буде, це буде приклад для інших міст України. І хочу сказати, що ми не втратимо цей статус. Ми будемо індустріальним містом, ми будемо містом новітніх технологій, ми будемо містом IT-технологій. У нас місто буде розвиватися бізнес. Це дуже важливо. І дуже багато приділено в цьому новітному плані відродження міста Харкова економічному розвитку. І це головне. І я дуже вдячний і усім нашим архітекторам, і всій такої спільноти архітекторів, які засучив рукава, взялись за працю разом з нами, і в нас все вийде. І я дуже оптимістично налаштований на це. Я дякую вам за таке бачення Харкова і за роз'яснення. І нагадаю, що ми спілкувалися з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Нагадаю, що в Харкові лунає сирена повітряної тривоги, тож ми зараз будемо переміщуватися у безпечне місце. А глядачам я просто зараз пропоную подивитись, яким наша знімальна група сьогодні побачила Харків. Ми проїхали знаковими містами, знаковими місцями міста, яке вже рік є незламним. Життя в Харкові зараз – це рулетка. Немає жодного району, куди б не поцілили російські снаряди. Кордон настільки близько – 30 кілометрів, що інколи сирени просто не встигають працювати. Ракети долітають буквально за 40 секунд. Говоримо Харків під час війни, і одна з перших асоціацій – це Північна Салтівка. Величезний спальний мікрорайон, в якому не залишилося жодного будинку, не пошкодженого російськими снарядами. Здавалося б, цей район привід так і буде декорацією до фільмів жахів. Але минув рік, і Північну Салтівку почали відроджувати і ремонтувати. Місцеві будівельники ніколи раніше не стикались із такими завданнями, коли треба зібрати докупи багатоповерхівку, у середині якої діра від ракети. Там ті дома взагалі і знизу до верху провалені всі. Півтисячі харківських будинків не підлягають відновленню. Над іншими, а це близько 4000, працюватимуть. Наразі відремонтовано 66. На даний момент всі стараються. Всі стараються, щоб людям було де жити, хто за кордоном, хто десь живе на квартирах, а людям де-то треба жити. 150 тисяч харків'ян залишились без житла за рік війни. Валерій – один з них. У його будинок було аж 22 прильоти, коли вбило сусіда, переїхав у гуртожиток. Діють, скажімо так, діють. Да, спасибо, звісно, большое. Діють. Приїжджаєте подивитись, да, як справи? Ну так, да, хочеться побыстрее, домой хочеться.
Це перші дні війни. Російська ракета «Калібр» пробиває будівлю обладміністрації у самому центрі Харкова. Під завалами 31 поранений. Улітку поруч упадуть ще дві С-300. Споруда ззовні нібито монументальна, але несучі стіни зруйновані. Сьогодні головна владна будівля на головній площі Харкова виглядає ось так, з фанерними вікнами. Жодного співробітника обласної адміністрації всередині немає. Все в стані глибокої консервації. Що буде з цією спорудою далі? Її відремонтують чи взагалі демонтують? Наразі не вирішено. Харків узагалі нібито завмер у стані шокової консервації. Магазини забивають вікна, люди намагаються не збиратися великими групами. Дітей на вулицях майже не видно, бо у Харкові залишилось менше третини школярів. Навчаються по інтернету, школи зачинені, як і вище. До війни в Харкові було 300 тисяч студентів, з них величезна кількість іноземців. Сьогодні їх немає. Як немає і достатньої можливості забезпечити якісний освітній процес. Майже всі інститути та університети так чи інакше зазнали пошкоджень від російських атак. Ось один з останніх прикладів. Ракета влучила у центральний корпус Національного університету міського господарства. Частина міста потребує ретельного розмінування. Як-от екопарк, він просто нашпигований нерозірваними снарядами. Сапери відкрили кілька стежок, якими можна пересуватися. До війни в Харківському екопарку було 5 тисяч тварин. Тут жили леви, тигри, ведмеді. Зараз вольєри порожні і розбиті. Єдині мешканці – це благородні олені. Ось там вони близько до нас не підходять, бояться. Вони втікали від артобстрілів через повалені загорожі вольєрів. Втекли у ліси навколо Харкова. Там ховалися кілька місяців і тільки взимку, коли зголодніли, повернулися сюди в парк. Хижаків і великих звірів вдалося евакуювати. Від обстрілів рік тому загинули зубри, орангутанги. Від страху зупинилися серця у кенгуру. Тих, хто втік, відловлюють до сьогодні. Першими ми зловили це буйволів. Азіатські буйволи ми зловили, у нас їх було п'ятеро, а вчора ще зловили самицю муфлона. Тобто постійно колекцію повертаємо. Надіємося, що всі вони будуть живі і уцілівші, і повернуться, ми їх відловимо, і вони будуть в безпеці. Окремий біль – це зруйновані пам'ятки культури національного значення. На Харківщині – музей Сковороди. Прицільним влучанням російського калібру це було в травні, а в грудні почались роботи з консервації. Справою опікується Міністерство культури. Частину грошей надає ЮНЕСКО. Попередній висновок експертів – музей Сковороди можна відновити. Духовна зброя сильніша тілесної. Це коли сьогодні наш народ об'єднався саме духовністю своєю ідентичністю. Анастасія Даугола, Олександр Яновський. Марафон «Єдині новини».